Викачала машина, невозможно не дихати, ніде нічого. Я без кінця рву, без кінця у больниці капають, все на світі. Так мешканці Петропавлівки живуть уже рік. Спостерігають, як фекалії зливають під їхні будинки, а вдіяти нічого не можуть. Чиновники, немов глухі і сліпі. Уже год ми б'ємося, ми не можемо нічого добитися. Ми в прокуратуру писали, і в Держпродспоживслужбу, і в екологію. Остання надія на журналістів та розголос. Пожалуйста, поможіть оцю богодільню закрити у нас у огороді. Стоки під будинками від комунального підприємства, твердять селяни. І кивають на місцеву владу, яка виділила землю біля річки та будинків під поля фільтрації. Кабінет голови селищної ради беруть ледь не штурмом. Був канал, тут у нас була риба, карасі були, все було. Де воно ділося? Хто дав право? Відкритий ґрунт, ніхто не виливає. Ну каси виливають, і все, не боїте. Виливається поля, на поля фільтрації. В відкритий ґрунт, і отак все розсіта. Я вам ще раз говорю. А там поле фільтрації? Да, подавайте звернення в контролюючий орган. А якщо когось щось не влаштовує, посилають до суду. Подавайте на суд, щоб ми подавали на суд. У нас таких грошей немає. З ким судитися, якщо тут все схвачено. Тим часом наша знімальна група фіксує чергову машину, яка приїхала злити фекалії на людські городи. А ви зливаєте, комісіруєте, так, приїхали? Звоніть. Звоніть, пожалуйста. Куди зливаєте? Туди сказали начальство, туди зливаємося. Та побачивши камеру, вчинити чергове екологічне свавілля працівники не наважилися. Рушаємо до керівництва приватного підприємства, що скидає нечистоти. Очільник помітно нервує та запевняє, утилізація відходів відбувається за законом. Ось у мене є документ, який дозволяє мені вивозити туди це саме нечистоти. Ці поля фільтрації, вони ще з времен СССР. І справді, збудувати станцію аерації в Петропавлівці планували ще майже 40 років тому. Та екологи категорично заборонили використовувати очисні споруди, адже зовсім поруч річка Бик, яка забезпечує питною водою частину Дніпропетровської та Донецької областей. Приїжджали з екології, не мають права 16 кілометрів від посілка виливати оцю каналізацію. Яке він має право в огороди виливати? Люди зневірені, але й розлючені. Готові смердючі відра нести чиновникам, аби зрозуміли, як воно жити за такого сусідства. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.